8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Постяник. Доброго ранку. ЦВК опрацювала вже понад 92,5% електронних протоколів. За попередніми підрахунками, на позачергових виборах сформувалася стійка п'ятірка партій, які проходять до парламенту 9-го скликання. Попереду «Слуга народу» її підтримали понад 43% виборців. На другій позиції – опозиційна платформа «За життя». За неї свої голоси віддали 13% українців. Більше як 8% проголосували за всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». На 0,4% відстає «Європейська солідарність» і майже 6% виборців підтримали партію «Голос». Завершити підрахунки за електронними протоколами в Центрвиборчкомі планують уже сьогодні, а оголосити офіційні підсумки виборів до 5 серпня. Негайно втрутитися в ситуацію на 52-му окрузі в місті Торецьк. Таку вимогу до ЦВК та правоохоронних органів висуває народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталя Королевська. Там зафіксували численні порушення, і хоча за попередніми даними перемагає Олег Погодін, кандидат від опозиційної платформи «За життя», цей результат, за словами Королевської, хочуть сфальсифікувати. На протяжении всего дня были заминированные участки. После этого люди были пойманы прямо на вбросе бюллетни и отменены были выборы на этом участке. Избирательная комиссия, буквально каждая дальнейшая комиссия приезжает с массой нарушений, но при этом окружная комиссия просто делает вид, что она их не замечает и принимает эти решения вместе с нарушениями. Мы будем бороться за каждый голос для того, чтобы никому не позволить изменить волеизъявление людей. До України їде спецпредставник США Курт Волкер. Про свій візит до Києва цього тижня посадовець написав у Твіттері. Він також привітав українців із упевненим голосуванням за реформи. Востаннє спецпредставник був у Києві у лютому на міжнародному форумі. Тоді він запевнив, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну незалежно від результатів виборів. На Херсонщині браконьєри виловили крабів і креветок на понад 350 тисяч гривень. Водна поліція затримала місцевого жителя із незаконними знаряддями вилову. У нього вилучили червонокнижних крабів на 150 тисяч гривень і креветок майже на 200 тисяч. Морських мешканців повернули в природне середовище. Ще два порушення сталися поблизу села Хорли в акваторіях Азовського моря і озера Сиваш. Там вилучили 10 ятерів, майже 100 підйомних пасток і 31 сітку. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Винуватцям може загрожувати до 3 років неволі. На Вінниччині прикордонники вилучили понад 3,5 тонни контрафактного алкоголю. Підроблені спиртні напої відомих світових брендів оперативники виявили під час обшуку у місті Могилів-Подільський. Пляшки розмістили у 220 поштових посилках, отримати їх мали у різних регіонах України. Наразі встановлюють усі обставини цієї справи. Південна Корея відкрила вогонь по російському бомбардувальнику. Її військово-повітряні сили здійснили попереджувальні постріли через те, що російський літак двічі порушив повітряний простір, повідомили у корейській інформагенції Йонап. Двічі за 3 хвилини він пролетів, зокрема, над Східним морем біля островів Токто. Востаннє 2 російські військові літаки порушили корейський повітряний простір 20 червня і протиправно залишалися там майже півгодини. Спецслужби Ірану заявили про арешт 17 агентів, які начебто працювали на ЦРУ. Деяким із них загрожує страта. США нібито завербували іранців під час іноземних конференцій. Жоден підозрюваний не є державним службовцем. Заяви Тегерана про викриття шпигунських мереж лунають не вперше, однак експерти ставлять такі твердження під сумнів через брак доказів. На останнє повідомлення вже відреагував президент США Дональд Трамп. У своєму твіттері він назвав цю інформацію брехнею і пропагандою релігійного режиму, який гине під економічним тиском Заходу. У Греції спалахнула лісова пожежа. Масштабне займання виникло поблизу мегалополіса на Пелопонесі. Зі стихією борються наземні бригади і авіація. Через спекотне посушливе літо Греція щороку стикається із такими стихійними лихами. Торік масштабна пожежа знищила приморський курорт Маті, що поблизу Афін. Жертвами вогню тоді стали 102 людини. Мешканці постраждалого поселення досі не оговталися після пережитого. Ми дуже сподіваємося відновити наше життя таким, як воно було. Намагаємося зберегти садок, бо віримо, що тут знову постане будинок. І ми дуже чекаємо повноцінної державної допомоги.
В Італії транспортний колапс через підпал на залізниці. Інцидент стався на вокзалі Санта-Марія-Новелла між Флоренцією та Римом. Близько 50 швидкісних потягів скасували. Пасажири повідомляли про запізнення поїздів на 4 та більше годин. У поліції заявляли, що підпал міг бути демонстративною акцією анархістів, яких судять за порушення громадського порядку. Столиця і 15 штатів Венесуели залишилися без світла. Знеструмлення паралізувало роботу підприємств, держустанови, транспорту. У Каракасі зупинилися 3 із 5 ліній метрополітену. Це вже третій масштабний блекаут в країні від початку року. Найбільший наприкінці березня охопив майже всю країну і тривав понад тиждень. Тоді вийшла з ладу найпотужніша гідроелектростанція країни. Влада пояснила збій кібердиверсією іноземних спецслужб. Як громадянин, я почуваюся дуже погано, я почуваюся покинутим. У влади немає плану на випадок непередбачуваних обставин. Подивіться, скільки нас людей, які не знають, як їм дістатися додому. На Львівщині археологи натрапили на одну з перших на території України християнських церков. Святиню датують 12 століттям. Історичну пам'ятку науковці шукали 4 роки. Деталі розкаже Христина Гашенко. У центральному парку Бузька, неподалік від головного входу, на пагорбі працюють археологи. Досвідчені науковці разом зі студентами на глибині більш ніж 2 метри проводять розкопки. О, це труна, а то може плитка. Я вам кажу, що то є струхлявіле дерево, це буде кришка труни. За 4 роки науковці відкопали 35 фрагментів людських останків, серед них дитячі. Припускають, тут був цвинтар, а поруч церква. До того ж, одна з перших християнських святинь. Про це свідчить знайдена керамічна плитка. Коричневий, жовтий і зелений. І навіть за тими кольорами можна пізнати, якого часу той храм був будований. Знайдена частина підлоги вигнута донизу. Археологи впевнені, під церквою раніше була житлова будівля. Очевидно, що ця церква була дуже маленького розміру, вона була компактна. Очевидно, що вона також призначалася для оборони. Фундаментів як таких не існує, тут немає класичного каменю. Церква будувалася на глиняній основі. Про церкву історикам відомо мало. Припускають, саме цей храм Богоявлення літописці згадують у єдиному Бузькому літописі. За історичними даними, церква проіснувала менше 100 років. Археологи певні, вона згоріла. Про це свідчать сліди згарища, знайдені у розкопі. Втім, чи навмисно її підпалили, залишається загадкою. Під час розкопок науковці знайшли залишки від глиняних глечиків 12 століття. Їх місцеві жителі використовували як посуд. А вже у верхніх шарах землі археологи відкопали бойові артефакти. Певні, це місце битви 14 століття. Тут представлені знахідки, наконечники арбалетів 14 століття, підкова, стремено, шпори, бойова сокира, бойовий ніж. Відповідно, велися і бойові дії свого часу. Мабуть, що то польсько-венгерська війна цього періоду. Своєю історією розкоп приваблює місцевих жителів. 72-річний Віктор Солопу приїздить щоразу, тільки-но в парк приходять археологи. Хочу знати історію свого краю, бо я ще в ті роки малий був, а тоді ще розкопи не проводилися, тепер вже останні ті роки, як тут почали розкопувати, то ну, цікаво, як колись був Бузьк ще заснований, то 1000 років тому. Працюватимуть науковці весь археологічний сезон до середини серпня. Знайдені артефакти планують описати та передати музею Львівського національного університету Франка. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. У Бразилії зафільмували рідкісне амазонське плем'я Ава. Воно живе глибоко в джунглях і не контактує з зовнішнім світом. На кадрах видно чоловіка із ножем, що здивовано роздивляється автора відео. З кущів також стирчать списи, що свідчить про присутність поруч інших людей. Активісти заявляють, представники Ава опинилися в небезпеці через вирубування лісів, що може зачепити їхні традиційні мисливські угіддя. За даними бразилійських науковців, цьогоріч темпи вирубування найбільшого у світі тропічного лісу пришвидшилися майже вдвічі. Чоловіча збірна України з фехтування завоювала срібло на чемпіонаті світу, який сьогодні завершується у Будапешті. У фінальному двобої українці поступилися французьким шпажистам. Раніше золото світової першості для України здобула Ольга Харлан. Загалом у доробку українських фехтувальників 4 медалі чемпіонату. Окрім золота і срібла, вони вибороли ще й 2 бронзові нагороди. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині.
Тоді побачимося. До зустрічі.